Vous souhaitez apprendre le français ou progresser en français, faire certifier votre niveau de langue. Vous aimeriez emprunter des livres, lire en français. Vous avez un projet d'études ou de formation en France. De façon générale, les liens culturels entre la France et l'Ukraine vous intéressent dans le domaine du cinéma, du théâtre, de la photographie, de la musique. L'Institut français d'Ukraine est là pour vous et aussi les alliances françaises de Dnipro, de Kharkiv, d'Odessa, de Lviv et de Rivne. Nous vous attendons, bienvenue. Кампус Франс в Україні працює для того, щоб кожен український студент та дослідник міг реалізувати свій освітній потенціал у Франції. Ми проводимо інформативні групові вебінари, супроводжуємо студентів на усіх етапах під час вступної кампанії, а також представляємо інші додаткові можливості, якими є стипендіальні програми. Минулого року у мене з'явилася чудова можливість взяти участь у стажуванні, організованому Campus France і Institut Français d'Ukraine. Методична підтримка для вчителів середніх шкіл і викладачів вищих навчальних закладів. Треба сказати, що в нас методики досить різняться, і тому завжди дуже цікаво подивитися з іншого боку на той самий процес викладання. В мене було стажування в 24-му році, перше двомісячне стажування. І цього року також я отримав грант від Французької Республіки за цією програмою «Надія». Це нагода для українських дослідників проявити себе, показати світу, що ми можемо, зробити дослідження. Це для мене, як для науковця, дуже важливо. Я брала участь у програмі від Campus France, яка стосувалася архівів, збереження архівів під час війни, де, власне, Франція і французькі архівісти ділилися досвідом своїм щодо того, як працювати з архівами на усіх стадіях. Такі вагомі історичні події, як війна, наприклад, це якраз таки те, що має найбільше документуватися, зберігатись, і ми маємо знати, як з цим працювати. Я навчаюсь в КЕЧ, це бізнес-школа в Парижі. У мене дуже міжнародна група, і ми часто працюємо над проєктами разом. І це справді вчить комунікації та розумінню мультикультурності. Переїзд на навчання у Франції розширив мій світогляд, що пішло мені як архітектору на користь. Насправді, Campus France є тим шляхом найбільш надійним, якщо ви хочете вступити до вищого навчального закладу у Франції. Bonjour, je suis Nathalie Fick, je suis directrice des relations internationales de l'Université de Lorraine et je vais vous faire part de mon témoignage relatif au programme Nadia. Nous avons eu l'opportunité d'accueillir 4 chercheurs de l'Université de Soumy, l'Université agricole de Soumy. Et la thématique de recherche est la dépollution des sols. On a accueilli environ entre 300 et 400 Ukrainiens depuis 2023 pour des formations professeurs pendant l'été ou des formations de FLE, de programmes intensifs de français, pendant toute l'année. On est toujours très ravis de les accueillir et surtout qu'ils puissent se mélanger aussi à cette ambiance et cet air international.